Справа, що потребує багато праці, витримки та щирої любові – це бджолярство. Своє професійне свято на вихідних відзначили українські пасічники. Вони з бджолами на «ти». І навіть із заплющеними очима вкажуть, де натуральний мед, а де підробка. Залаштунки солодкої, але непростої праці нашим журналістам показало подружжя пасічників з Підгородного. У Володимира та Наталії 60 вуликів. Починалось все, кажуть, із простої цікавості. А далі – хобі переросло у справу життя. Просто посеред поля, під деревами, він запалює димар. Одягає символічну куртку. Що? Працюємо? І береться до роботи. Вони можуть там або накинутися, чуть-чуть покусати, бо ми до них у сім'ю внідряємося. Пан Володимир показує свій утвір. Десь у мене тут були хороші сім'ї. Тут 30 вуликів, у кожному до 60 тисяч смугастих комах. Пасіка – справа родинна. На ній порається Володимир разом з дружиною Наталею. Бджоляр згадує, закохався у бджільництво років 10 тому. І всі кажуть, мені будеш бджоляром? Я кажу, та який там бджоляр із мене? А воно так потихеньку, ви знаєте, бо тому це десь років 10 тому назад я допомагав кумовому діду вивозить пасіку. І все. І то, як я побачив, що приїжджаю на пасіку, а дід сидить на пасіки. Столік, бутилочка, дід балдеє, пчоли літають. І все. Мене це як заразило. Мені це все було страшно і непонятно. І чуже таке все, як де там та матка, де ті там ці трутні, хто воно. Ні, це все було досить туманно. От, ну, а згодом, коли багато вже, да, розрослася пасіка, і, ну, вимушено треба було, да, підтримувати одного. По перевагах було декілька вуликів, і так крок за кроком їх справа розширювалась, згадує подружжя. Зараз у них 60 вуликів, пасіку розділили на дві частини. Кажуть, у кого-то вихідні є вихідні, а у нас ми на пасіки. Підпускають до себе, каже пан Володимир, бджоли не кожного. І хоч пасічник вже для комах як рідний, навіть його буває жалять. Бать, вже вкусили нічого, терпим, вже вкусили нічого. Аби заповнити одну рамку нектаром, бджолам треба 3-4 дні. Зараз крилаті носять сонях, до цього було різнотрав'я. За сезон з вулика виходить 50 кілограм меду. Ну, мед є мед. Мед він весь, він смачний. Що ріпаковий, що майський, що раз на траві, що подсолнух. Він полезний, що той мед. Єдина перешкода для пасіки – негода. Так днями їх місцину накрив град. Побило поля, дісталось і самим бджолам. Казати, ось який у нас був град. От ось, бачите, ось вмятини. Оце такий був у нас град, оце пройшов. Ну, вистояли, видержали. Та бджолярі руки не опускають, бо на їх продукт чекають постійні клієнти. Це приємно, що це взагалі цікавить когось, що він не з неба лється той мед, що це праця, що взагалі є спрос у цьому продукті. Якби він це не хліб і не м'ясо, але він теж має корисні властивості і дуже для людей потрібен. Професійне свято – День пасічника. Жартують, зустрічають символічно. З медним прикуском ми так і святкуємо. Минулого року з пасіки вдалося зібрати до 2,5 тонн меду. Цьогоріч чекають до 1,5 тонни. Пасіку – це треба любити. Якщо ти не будеш її любити, тому що тут потрібно попрацювати. Ну, так як везде, треба працювати. Не будеш працювати, не буде, у тебе кажуть, сумин урожаю. І чекають найбільше пасічники перемоги, бо планів мають багато. Будемо далі, як кажуть, продовжувати. Я хочу взяти мене на більшу пасіку. Для мене це вже маловато. Я хочу 100 вуликів. Ніколь Савченко, Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».